Що потрібно робити негайно, аби Україна не потонула у власних відходах, я вирішив запитати у Андрія Мальованого, голови Державної екологічної інспекції України. Пане Андрію, вітаю, дякую, що завітали. Добре. Скажіть, будь ласка, чи відома точно та цифра, скільки в Україні нелегальних, незаконних сміттєзвалищ загалом? І питання по легальних полігонах вдогонку, чи всі вони працюють екологічно? Загалом потрібно в першу чергу уявити загальну площу сміття, яке покриває територію України. Це порядка 9 тисяч гектарів сміття, сміттєзвалищ. Це приблизно площа такого міста, як Кременчуг або міста Хмельницький. За результатами перевірок чи державного нагляду і контролю, іншу кілька цифр таких приведу, це в цьому році нарахованих збитків за засмічення земельних ділянок більше 250 мільйонів гривень. Загалом порушень порядка 10 тисяч порушень встановлено в цій сфері. Навіть ті сміттєзвалища, які умовно легальні, третина з них приблизно також є з порушеннями. Сьогодні говорили про п'ятий полігон, не найгірший, та полігон, який має систему очистки фільтрату, відводиться газ метан, який утворюється в тілі полігону. Ну, в ньому також є порушення природоохоронного законодавства. Але, наприклад, інший полігон в Нових Підгірцях, Нових Петрівцях, перепрошую, це КП «Комунальник», який ми нещодавно перевіряли. Документи ви оформлено. Ви інспектували цього тижня, тому знаєте оновлені так, дані. Так, так. Свіжі. Як приклад, як кейс наведу такий, що площа, яка дозволена для зберігання відходів, там 5 гектарів, а фактично відходи розміщувалися на території порядка 20 гектарів. І не відводився ні газ, який у тілі полігону утворюється, неналежним чином зберігались відходи, тобто збитки державі, збитки екології склали порядка 55 мільйонів. Ви назвали мільйон. Вражаючі цифри, а які от, чи є цифри наслідків для екології, яке лихо несуть усі ці нелегальні звалища? Ну, насправді, як і фільтрат, так і оті шкідливі речовини, які містяться в нелегальних сміттєзвалищах, нелегальних полігонах, вони потрапляють, забруднюють ґрунти, забруднюють підземні води, в результаті ці шкідливі речовини, це великий спектр шкідливих речовин, потрапляють у води Світового океану. І мільйони тонн на сьогодні у водах Світового океану мікрочасток пластику, які потрапляють у флору і фауну, що існує в екосистемі. І фактично це велика загроза для майбутнього, для нашого з вами здоров'я. Ну, на всьому звані не лише українці, лише люди. Чому, наприклад, у багатьох населених пунктах досі немає нормальної інфраструктури? В маленьких містах, селах сміття навіть не вивозиться. Люди часто викидають його за подвір'я, не на полігоні, десь в кар'єрах, в лісах, спалюють і так далі. Загалом в Україні близько 22% населених пунктів взагалі не охвачені системою збирання сміття. Наприклад, в Закарпатській області це порядка 40% населених пунктів. І, мабуть, ми знаємо про те, що те сміття в Закарпатській області, які в цих гірських населених пунктах генеруються і просто кидається біля там присадибних ділянок, потім під час водопілля піднімається і потрапляє у річки гірські, далі в річку Тису і навіть за пластикові відходи потрапляють до інших країн, таких як Угорщина. Тому, мабуть, в першу чергу треба дійсно прийняти в Верховній Раді законопроект 2207-1Д. Це законопроект про управління відходи, який є в цілому, який прийнятий вже в першому читанні нещодавно. Я сподіваюся, буде якомога швидше прийнятий у другому, який вводить принцип розширеної відповідальності. От що зміниться після ухвалення цього законопроекту, я хотів запитати. В першу чергу буде введено поняття ієрархії відходів. Це основний такий рамковий законопроект, який дозволить прийняти секторальні, підзаконні нормативно-правові акти і про тароупаковку, про акумулятори, батареї та інші відходи. І вводиться поняття розширеної відповідальності виробника. Тобто виробник, який генерує будь-яку продукцію, має забезпечити утилізацію, безпечну утилізацію тих відходів, що в результаті утворюються. Інакше заплатити певні великі кошти за спеціальні фонди для будівництва інфраструктури, будівництва полігонів. Також вводиться обов'язково муніципальний оператор у таких громадах, які більше в населених пунктах, які більше 150 тисяч чоловік, населенням має бути визначено оператор для роздільного збирання, для забезпечення системи поводження з відходами. Обов'язково ієрархія планів відходів, національний план управління відходами,
регіональні плани і потім в населених пунктах схеми санітарної очистки. Тобто аналіз загального обсягу утворення відходів, визначення перевізників для подальшої утилізації, будівництва комплексів, будівництво сміттєспалювальних комплексів, будівництво сміттєспалювальних заводів. Адже в нас на сьогодні в Україні лише один сміттєспалювальний завод «Енергія», який існує в місті Києві, який лише четверту частину відходів міських, тільки київських міських відходів, приблизно четверту частину зможе утилізувати. Тому, на жаль, і така статистика не втішна, як 95% і більше захоронення відходів того, чого немає у розвинутих країнах світу, розвинутих країнах Європи, до яких ми йдемо. Тому вкрай необхідно якомога швидше прийняти цей основний законопроект, закон про управління відходів. Досить багато сучасних європейських принципів собі міста. Зрозуміло. Ну, будемо сподіватися, що це відбудеться, тому що, ну, якось дуже прикро, що те, на чому Європа і весь світ навчилися заробляти, зараз нас просто отруює і, що найстрашніше, буде отруювати наші покоління. Дякую вам за цю розмову. Андрій Мальований, голова Державної екологічної інспекції України, відповідав на мої питання. На все добре, пане Андрію.